Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Доброго дня! Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. Тож дивимося, аналізуємо, стежимо за головними міжнародними подіями. Політичні події у світі. Темою номер один британських газет сьогодні – це смертний вирок двом британцям у ДНРі. Нагадаю, суд ДНР засудив британців Ейдена Асліна, Шона Пінера та марокканця Садуна Брагіма до страти. Держсекретар США Ентоні Блінкен вже звернувся до влади так званої ДНР і до Росії через винесення такого вироку. Блінкен, твіт, цитую, «Ми серйозно стурбовані повідомленням про фіктивний суд та вироками щодо комбатантів, які законно служать у Збройних силах України. Ми закликаємо Росію та підконтрольні їй сили поважати міжнародне гуманітарне право, включаючи права на захист, надані військовополоненим». Йдеться у повідомленні Блінкена. Також глава МЗС Британії Лі Страс також засудила вирок суду так званої ДНРі для британських бійців та назвала його незаконним. Це допис також особисто розміщено у Лі Страс на її офіційній сторінці. Тим часом джерела агентства Bloomberg повідомляють, Єврокомісія схиляється до підтримки України в набутті статусу кандидата в ЄС. Не всі країни Союзу погоджуються з цим рішенням і сумніваються у готовності України. Наприклад, це Нідерланди та Данія. Так, віце-прем'єрка України Ольга Стефанішина говорила про три країни, які не хочуть давати зелене світло Україні. І це не східноєвропейські чи балтійські країни. Рішення буде ухвалено 17 червня. Ну, якщо вердикт Єврокомісії буде позитивним, його пізніше мають схвалити представники усіх країн ЄС. Статусу кандидата в ЄС, крім України, очікують Боснія, Герцеговіна, Грузія, Молдова. І вже сьогодні надійшло повідомлення, що Нідерланди таки все ж таки підтримують нас у цьому питанні. Про це заявив Руслан Стефанчук, глава спікер парламенту Стефанчук, після зустрічі з головою нідерландського МЗС Волке Хойкстром. Дякуємо. Також підтримка дієва дипломатична. А Фінляндія планує другу частину відокремлення від Ракшанії – це спорудження загородження на кордоні з Росією, щоб посилити готовність до гібридної загрози, яку становить всьому світу Росія. Про це повідомляє Reuters. Для цього влада країни хоче внести правки до прикордонного законодавства. Протяженість кордону – близько 1300 кілометрів. Значна її частина вкрита лісом та позначена лише знаками. Тому вважають більш дієвим зробити захисні споруди на кордоні з Росією. Політика. Президент Франції Еммануель Макрон розглядає можливість візиту до України. Ну, вже не смішно, міг би зателефонувати, але ж, як повідомляють, так, він по традиції зателефонував. Президент Франції Макрон по телефонному зв'язку поспілкувався з президентом України Володимиром Зеленським та надав обіцянку надавати ще більше важкого озброєння та роззброєння, яке вже постачалось, його комплектування. Також повідомили, що Париж буде постачати більш дієві види озброєння та більш тяжкі види озброєння. Ну, головне, не будь як Шольц, бо це вже меми. Меми з мережі. Передача Шольц. Упомянули Шольца, тому що передача обіцяних Шольцем РСЗВ М270 не відбудеться до зими. Про це повідомляє видання Вісегейс. Німецькі ЗМІ також, за посиланням інших джерел, повідомляють, що якби хто, система озброєння відсутня, оновлення програмного забезпечення, що не дозволяє стріляти американськими та британськими ракетами. Ось така версія вже йде. Ось тільки не все так якось однозначно. Ну, дивимось допису Томаса Тейнера, офіцера італійської армії у відставці. А в цьому дописі ведеться, що ну, дуже прекрасно все стріляє та підходить. Що вам казати? Вітаємо. Гер Шольц, він знову якось так
не дуже відвертий, скажімо так. Ну, до речі, президент Польщі Анджей Дуда заявив, що переговори з Путіним, ну, взагалі марні. Хтось казав, що Адольфу Гітлеру потрібно зберегти обличчя. Це ми цитуючи Дуду, його враження та вирази, якими він це описував. Я вражений усіма тими переговорами та переговорниками, які зараз ведуться з Путіним. Канцлер Шольц, президент Еммануель Макрон, ці розмови марні. Що ви робите? Вони лише легатимізують особу, відповідальну за злочини, вчинення російською армією в Україні. Він, Путін, відповідає за це. Він, Путін, прийняв рішення направити туди війська. Йому підкорюються командири. Володимир Путін. Хтось так розмовляв із Адольфом Гітлером під час Другої світової війни? Хтось казав Адольфу Гітлеру, що йому треба зберегти обличчя? Що ми маємо діяти? Так, щоб не було принизливо. Я не чую такого. Ну, про це каже Анджей Дуда, президент Польщі, в інтерв'ю виданню «Бюльт». І також додав, що не може домовлятися про будь-які погодження з керівництвом України і не буде робити якихось особистих спроб. Як стало відомо, сьогодні президент Польщі Анджей Дуда розпочав турне. Турне країнами ЄС, щоб переконати їх лідерів та бомонд країн щодо підтримки надання статусу кандидата на членство в ЄС для України. Дякуємо, це дієва підтримка. Дякуємо, Анджей. Голова МЗС Литви, в свою чергу, відреагував на скандальний законопроект Держдуми, держдурніоції російської, та висловився дуже кратко та ємко. РФ-ю керують звіри. Російської Федерації керують звіри. Це про що? Це про той законопроект, якому вони вважають незалежність цієї країни недостатньо об'єктивно отриманою та натякають на якихось там можливості другого походу вже на країни Балтії. Ландсбергіс вважає варвінським намір Росії скасувати визнання литовської незалежності. Та каже дуже ємко, ми готові захищати себе. Ну, також зрозуміло, русня в Україні не зупиниться, це вже зрозуміло іншим країнам, не тільки європейських держав, а й всій світової спільноти. Тому, доки Німеччина, що називається так, якось ще петляє, президент України Володимир Зеленський запросили на зустріч. На зустріч голів держав урядів НАТО, яка відбудеться у Мадриді 28-30 червня. Про це повідомляє агентство FEA. Запрошення на саміт повідомляється щодо влади Іспанії, яка в координації з НАТО та іншими інститутами завершує підготовку до цього саміту. При цьому остаточну програму заходу ще має схвалити сам Альянс, після чого буде надіслано вже офіційне запрошення для участі і зустрічі президента України та офіційної делегації. Дякуємо. Це підтримка. А в ООН надали інфографіку. Інфографіку, чому війна в Україні загрожує глобальній продовольчій безпеці у світі. На інфографіці що ми бачимо? На діаграмі показано частку України та Росії у світовому експорті окремих культур у період з 2016 до 2020 років. Згідно з діаграмою, Україна та Росія є основними виробниками пшениці, ячменю, кукурузи та рапсу, на частку яких припадає у середньому сукупність близько 27-30% світового ринку та понад 15% світового ринку інших культур. Про що кажуть в ООН? Кажуть, що це катастрофа, що йде за попередньою катастрофою. Це каже директор ВПП Бізлі, маючи на увазі руйнівні наслідки після пандемії COVID-19 та теперішній час військового стану. Кажуть, що за даними організації ООН, кількість людей, які зіткнуться з гострою нестачею продовольства, вже підскочила за время пандемії до 276 мільйонів осіб. І це навіть без урахування ще військових дій в Україні. Загалом у світі голодує на даний час понад 800 мільйонів людей. А 44 мільйони людей у 38 країнах балансують на межі голоду. Ну, тоді, мабуть, світова спільнота потрібно більш активно протидіяти цим з'їхавшим з катушок росіянцям для того, щоб не допустити цю катастрофу, гуманітарну катастрофу щодо продовольства у світі. Ну, а ось у Туреччині вже також є свій фронт. Ердоган. Ердоган вимагає ще від Греції демілітаризувати острови в Егейському регіоні. Цитую. Я не жартую.
Це може закінчитися катастрофою, сказав Ердоган щодо звернення до правительства Греції. Дуже цікаві речі проходять на тлі втручення Росії на Україну. Інші держави також не пасуть задніх та питаються вирішити свої геополітичні якісь питання на тлі цього конфлікту у інших країнах. А тим часом санкції продовжуються, санкції діють. Так, з початку війни в Україні Канада заблокувала близько 328 мільйонів доларів, які перебували на російських рахунках або фігурували в угодах за участю підсанкційних осіб. Про це повідомили на офіційному сайті поліції Канади. Раніше влада країни заявляла, що планує змінити законодавство, щоб отримати можливість продавати конфісковані активи і виплачувати компенсації жертвам війни. Ну, з тих коштів, які вони заблокували та компенсувати. Японія. Японія також підтримує економічні санкції. Так, вона заборонила постачати до Росії вантажні автомобілі, самоскиди та бульдозери. Це обмеження набудуть чинності з 17 червня. Про це повідомляє міністр економіки та торгівлі промисловості Японії Куїті Хуада. Він пояснив, що таки завдяки цьому рішенню Кабінету міністрів Японії про заборону постачання деяких на експорт деяких продукцій від Японії, ще буде сприяти зміцненню промислової інфраструктури. До того ж, інфраструктури не тільки Японії, а й нашої інфраструктури. Крім того, Японія припиняє експорт до Росії також деревини, запчастин для верстатів, газових генераторів, насосного обладнання та інших запчастин до такого дуже специфічного обладнання. Заборони запроваджуються у відповідь на військове вторгнення Росії в Україні та підтримку міжнародних санкцій, економічного впливу та тиску на Росію. Японія раніше вже заморозила активи банків, це фінансовий сектор, ВТБ, Ощадбанк, Банку відновлення, Роткомбанку, Банку Росія, Альфа-банку та інших. Там декілька низка ціла цих банків. Та також підтримала запрети на експорт високотехнологічного обладнання, зокрема 3D-принтерів, квантових комп'ютерів та мікросхем. Під обмеження введені Токіо загалом потрапило понад 200 російських компаній та організацій. Ну, там, до речі, і заводи ті, які до цього часу збирали військове обладнання, збирали та були комплектуючими до випуску військового спорядження, автомобілів, військової техніки. Це МІАС, автомобільний завод «Урал», суднобудівний завод «Вимпел», суднобудівний «Амур-Уральський завод» та «Байкал Електронікс». Це оптоволоконні, електронні системи наведення та інше. Суднобудівні заводи, судновиробники, електроніки, електронних приладів. Ці всі заводи працювали на ВПК, військовий комплекс Ракшанії, оборонну промисловість Ракшанії. Тоді подвійно дякуємо нашим далекосхідним братям за таку підтримку, що вони це розуміють, що є продукція, яка не може бути надана Ракшанії для зменшення її агресії та військових дій на Україні. Дякуємо. А американські протикорабельні ракети «Гарпун» вже надійшли на озброєння ЗСУ. І разом із нашими «Нептунами», «Нептуни» тепер з «Гарпунами», знаходяться вже на береговій лінії. Про це повідомив міністр оборони Резніков. Крім цього, Міноборони США через різні механізми передало нам ще на сотні, декілька сотень безпілотників. У тому числі кілька десятків ударних безпілотників, такі собі камікадзе-дрони. Тож очікуємо у найближчих пакетах допомоги ще серйозну підтримку в галузі БПЛА та дякуємо за неї. Дякуємо. Британці – наші давні друзі з перших хвилин початку агресії. Тому британська компанія Blighter Sirwell System відправила в Україну радари для боротьби з дронами. Також проти БПЛА потрібно ж чимось боротися. Ці радари дуже суттєво вплинуть на здатність БПЛА «Ракшан». Радари здатні виявляти до 700 целей на відстані 20 кілометрів та відрізняти БПЛА від птахів. Доведемо, що постачання радарів і без того надасть нам значну військову допомогу. Також з початку російського вторгнення британці вже відправили велику кількість озброєння. Зокрема, серед озброєння такого відомого озброєння – це понад 5 тисяч легких протитанкових комплексів «Енлав», ракети «Старстрікс»,
бронежилети, каски та інші засоби. Особливо відмітити засоби зв'язку та РЕП – радіоелектронної боротьби. Ну що тут скажеш? Британці молодці, дякуємо, разом до перемоги. Франція. Франція також надає, Франція також підтримує. Надає вже тяжке озброєння. Франція передала безконтактні підривники для снарядів САУ «Цезар». Це такі собі безконтактні підривники використовуються радарами для вимірювання відстані до землі і детонують на заданій висоті, ну, викликаючи такі собі дощ шрапнелі. І є ідеальними для знищення піхоти, особливо в окопах. Це для отій позиційної боротьби, яка тепер вже ведеться на наших фронтах, дуже-дуже важливий тип озброєння та дуже дієвий. Дякуємо, дякуємо за таку підтримку. Німеччина. Німеччина також, хоч і петляє, але ж продовжує надавати допомогу, допомогу у фінансовому секторі. Так, надасть ще понад 3,5 мільйона євро на техніку. Техніку для ремонту електромереж та електромережевих приладів на території, яка постраждала внаслідок анексії, але військових дій. Про це повідомляє посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен. В своєму твіттері вона додає, що обговорила з Германом Галущенком підтримку у стійкості української енергосистеми. Також Федеральне міністерство економіки і захисту клімату надасть «Укренерго» ще понад 3,5 мільйона євро на купівлю техніки для ремонту електромереж та електромережевого обладнання. А Федеральне міністерство економічного розвитку і співпраці ще додатковий кредит через групу, банківську групу KFI об'ємом, обсягом більш ніж 22 мільйони євро. Ну, Міненерго додали, що Німеччина також готова допомагати із закупівлею статичних синхронних компенсаторів, здатних розширити можливості експорту української електроенергії до Європи. Це також важливі технічні можливості, які нам додають наші партнери, яким ми дуже вдячні за цю підтримку в економічному секторі та підтримку таких галузевих мереж та програм. Дякуємо. Уряд Сербії ухвалив рішення про виділення 3 мільйонів євро як допомоги українським дітям та біженцям з України. Кошти будуть надіслані адресатам через структури ООН. А от японці вирішили вибивати, як то кажуть, клін кліном та задіяли японську вуду. Японську вуду та почали молитися про знищення зла у всьому світі. Японське вуду, ви зараз побачите, яке воно. У японських храмах почали знаходити ляльок. Ляльок, але ж не простих, а з обличчям, відомим обличчям. Обличчям Путлера та записками з молитвою про знищення зла. У Японії є повір'я, що такі ляльки можуть завдати сильного прокляття тій особі, яка на них розташована. Ну що ж, хтось цікавиться цим напрямом, долучайтеся. Тепер у бункер нам, скажімо, ще додадуть і шаманів, магів, та, мабуть, також будуть привлекати своїх, протидіяти. Ну, Китай – велика держава, але ж потихесеньку приєднується, як кажуть, підмога прийшла звідки, де не чекали. Huawei почали закривати свої офіційні представництва та магазини у Росії. Закрита вже 4 з 19-ти. І компанія побоюється вторинних санкцій від США, тому продовжує скорочення діяльності своїх підприємств та своїх представництв на теренах Ракшанії. Дякуємо, це також дієва підтримка. І підтримка особистостей, підтримка зірок кожного дня новини щодо нових акцій, нових проявлень підтримок. Міла Йовович записала звернення до українців. Американська актриса українського походження підтримала нашу країну. Міла Йовович. Hi, my name is Mila Jovovich, and I want to send a message of love and support to the Ukrainian people during this horrifying time in their history when their nation is being torn to pieces. Я хочу вам сказати, ми бачимо вас, ми молимось за вас, і ми любимо вас, і ми вдячні вам за те, що ви боретесь за свободу. Дякуємо, Мила. Вже увесь світ зрозумів, що ми боремося за свободу, незалежність не тільки свою, а всього світу. Ну, а що ж нарашки? Що там у кацапів? На російських телеканалах почали погрожувати Франції. За справу взялись підлабузники Путіна. Відео погроз ми вам зараз надамо.
французам тоже бы очень рекомендовалось. Вот когда они там начинают рассуждать, а как же репарация от России? А никаких репараций от России не будет. А будете так разговаривать, господа, вам тоже есть что почитать про 1814 год. Это не милитаризм. Это просто очень оскорбленное самолюбие русского человека. А это очень сильное средство, ребята. А вы сейчас разозлили по-настоящему всю Россию. Последствия будут тяжелые. И не только для украинцев. Маразм крепчал. Там уже всім странам, всім країнам світу вже почали погрози сипати в прямих етерах на якихось там пропагандонських каналах. Ну, це Ракшаня, що тут? Умом Росію не понять, аршином не измерить. Тим часом до адміністрації президента Росії надійшли майже 42 тисячі скарг. Але скарг яких? На проблеми з пошуком зниклих на війні. Загалом на Міністерство оборони Ракшані поскаржилося понад 1,2 мільйона разів. Але ж, щодо цих запитів. Запити Міноборони РФ, погляньте ці інфографіку. Цілком рекордні числа, які можуть проливати світло на кількість реальних втрат Росії в Україні. Погляньте на цю динаміку звернень щодо пропавших безвісті у цій спецоперації або у командировці. Історія світих воєн вже довела, що є таке поняття, як агітки, агітація, агітаційні листівки. Але ж агітка – один з найпростіших у виготовленні і розповсюдженні інструмент впливу. Але російські агітки якось так дуже підозріло схожі на нацистські. Фотоальбом агіток, які вони почали просувати. Навіть тут вони не можуть вигадати нічого свого, не можуть не копіювати. Тому копіюють чомусь от саме нацистське, саме фашистське. Хто, кого, зачем, Ракшані. Все, рашизм переплюнув нацизм. Ну і щодо крадійства. Крадійство – це для них вже традиційне. Так, в Волчевську Луганської області окупанти розмістили на стенді з дідами-героями СРСР фотографії. Фотографії також вкрадені. Десь з теренів, з мережі фотографії голливудських акторів. Ештона Кутчера та Джонні Деппа. Ну що, ніколи такого не було, і ось знову. Діди, діди Ештон, діди Депп. Ну, як результат впливу пропаганду на мізки, на ці мізки Ракшан, у деяких сусідів відкриваються портали. Портали зразу інший вимір. Цього разу в руський. Руський вимір – портал до руського миру. Самі зрозуміло. Ой, от і сиділи б там. А от в нас побільшало справжніх казаків. Справжніх казаків усього світу більше, та цього часу, цього разу таким казаком признано Бориса Джонсона. Вже офіційно зарахували до козацького роду. Про це повідомляє видання The Telegraph. Козак Чуприна, прем'єр-міністр Великої Британії, став козаком Борисом Чуприною. Рішення про посвідчення Джонсона у козаки ухвалила Чернігівська козацька громада Катеринінської церкви. Грамоту, яку це посвідчує, відправили у Лондон. А на пам'ять про цю подію київські майстри намалювали Бориса в образі козака Мамая. Борис Джонсон Чуприна – не перший козак-іноземець. У козаки також посвячували засновників. Засновників флоту Сполучених Штатів Америки Джона Пола Джонса під ім'ям Павло Джонс. Він свого часу також приїжджав до України та зустрічався з нашими козаками. Також є пояснення і новому прізвищу Джонсона. Ну, чому Борис, чому Чуприна? Бо ви бачите, що у нього на лиці зачіска, така собі вільна зачіска, підкреслює його характер, підкреслює його волю, прямо по обличчю видно, що це велика людина. То саме цю рису ми і хотіли підкреслити, для того, аби в майбутньому, сказавши Борис Чуприна, всі знали, за кого, за якого Бориса йдеться. Дякуємо, це також підтримка, це позитив та підтримка дій Бориса Джонсона на нашу підтримку у спільних кроках до нашої перемоги. Тому все йде за нашим планом. Зелененькі, але не побачить їх орда.
концерти, скажем вам відверто, скоро і звізда. За життя роздерте, скажем вам відверто, скоро і звізда. А уражки все йде за планом, шлем їм чорні торби день за днем. А уражки все йде за планом, ну а план за руським кораблем. Ленд-ліз, тра-та-та, підкрадається звізда. Та-та-та, ленд-ліз, тра-та-та, підкрадається звізда. Як раніше, більше вже не буде, нас очікує нове життя. Ну, а хто не знає, москалів чекає вічне забуття. Ну, а хто не знає, москалів чекає вічне забуття. А уражки все йде за планом, шлем їм чорні торби день за днем. А за нашим планом – скоріша перемога. За нашим планом – скоріший гаплик Ракшанам. Тримаємось, тримаємо стрій. Віримо в ВСУ. Слава Україні! Героям слава! Усмі